Ну що ж, друзі, прийшов час, ще раз кажу, це крайнє служіння, я дуже радий бачити кожного з вас, і я хочу сказати, друзі, я вірю в те, що попри все, що відбувається, попри все, що наші очі бачать, наші вуха, вони чують, відбувається навколо нас, я хочу вірити, я знаю, я вірю, що Господь все тримає в своїй руці. Хтось згідний зі мною? Амінь. Він тримає все в своїй руці. Знаєте, я дуже люблю цей вислів, інколи пастор Валі його згадує, це вислів вже покійного Біллі Грема. Він сказав, я прочитав всю Біблію до кінця, в кінці все буде добре. В кінці все буде добре. І знаєте, багато людей, я думаю, що багато людей, вони не бачать Божої перемоги саме тому, що вони не доходять до кінця. Вони не можуть дочекатися до кінця. Їм здається, що ну вже все. Друзі, ні, не все. Останнє слово завжди говорить Бог, завжди каже Бог. Амінь? Амінь, амінь. Ну що ж, я б хотів сьогодні, щоб ми трохи, друзі, з вами підвели такий ітог. Я записав собі так, цей рік ми присвятили тому, що ми вчилися перебувати в Божій присутності. Ми вчилися бачити наше життя, ми вчилися бачити сьогодення, обставини цього життя, ми вчилися бачити те, що відбувається сьогодні, ми вчилися бачити війну скрізь Божу присутність, ми вчили бачити перемоги і втрати, поразки, ми вчилися бачити благословення і якісь проблеми. Все це ми вчилися. Пам'ятаєте, друзі? Ми вчилися, ми говорили про Божу присутність. Я пам'ятаю, як тільки цей рік починався, з кимось, я не пам'ятаю вже точно, я спілкувався, він каже, ну пастор, ну що можна говорити про Божу присутність? То я хочу вам сказати, друзі, ми говорили про Божу присутність весь рік, і я так вважаю, що можна і 10 років, на мій погляд, говорити про це. І я хочу сказати, що нам доведеться з вами вічність провести у Божій присутності, досліджувати її, і так ми ніколи її не дослідимо. Чому? Тому що Божа присутність, вона є невиразною, вона є невимовною. Тобто ти не можеш усвідомити одномоментно, наш розум, він є нездатним усвідомити її велич. Я пам'ятаю таке, ну, маленьке, можливо, свідчення, теж подяка, нехай буде Богові. Я пам'ятаю, в далекому 1995 році я прийшов до церкви, прийшов до Бога, і я молився молитвою каяття, молитвою грішника, але усвідомлення, що Бог дійсно є величним, друзі, до мене прийшло трохи пізніше, десь там за 3 або 4 місяці. Я пам'ятаю ту ніч, це була вереснева ніч, я прокинувся о 3-й ночі, і я почав молитися. Ну, в мене була така потреба. Я молився, читав Біблію, але, чесно кажучи, я не пережив ще до того, до тієї ночі, я не пережив того, що називається народження згори. Тобто я молився, але народження самого згори, воно не відбулося. Воно відбулося саме тієї ночі. Я пам'ятаю, вночі я молюсь, і знаєте, інколи буває так, особливо, коли ти молишся сам від себе просто, ти молишся, і інколи буває так, тому помічав, твої думки десь там літають. Ти тут, ти промовляєш молитву, а твої думки десь в іншому місці взагалі. Я пам'ятаю, я молюсь, і приходить до мене така думка, тому що я багато читав, я багато намагався зрозуміти, я багато читав про інші там якісь вірування, релігії. Мені було це цікаво. Я пам'ятаю ту мить, коли Дух Святий мені так проговорив. Ти можеш запам'ятати імена або фамілії всіх людей, з якими ти спілкуєшся або знаєш? Ну, чесно кажучи, друзі, в мене взагалі з іменами проблема. Це в мене таке буває, коли ти з людиною спілкуєшся десь рік, а потім підходжу до кого, як його звуть? Ну, не пам'ятаю я, що я можу зробити з собою. Ну, так буває інколи. І він каже, ти можеш запам'ятати імена всіх людей? Ні. Ти можеш запам'ятати, коли вони народилися? Ні. Ти можеш запам'ятати, як виглядає зовнішність навіть кожної людини, з якою ти зустрічався з початку свого життя до цього моменту? Ні. І він каже, і цим, вибачте, таким недолугим розумом або мізками, ти намагаєшся зрозуміти мене і мою велич, ти намагаєшся все пояснити. І тоді, коли тобі стане все зрозуміло, ти повіриш, бо, каже, ніколи цього не відбудеться. І я вірю, що саме в той момент, саме того моменту відбулося те для мене найвеличніша перемога. Я народився згори, тому що я сказав, Господи, я перестаю тебе, я не хочу більше, я приймаю рішення переставати намагатись зрозуміти тебе і зрозуміти все, що відбувається в моєму житті. Друзі, це називається віра, це не є зневірення, це не є, знаєте, я не знаю, навіть російською не знайду цього слова, це не є якась спроба сказати, ну окей, тоді. Ні, друзі, є багато речей, які ми розуміємо, але є багато ще більше речей, які ми ніколи не зможемо зрозуміти. Наприклад, я задам вам просте запитання. Хто з вас може словами пояснити любов матері до дитини? Ну, поясніть її.
Чому? Як? Хтось каже, ну це гормональне співпадіння. Серйозно? Ну окей, ладно, коли є там грудне вигодовування. Це одна річ. А потім? Ну ти не можеш багато речей пояснити. Наприклад, хто з вас може пояснити зраду? Це гормональне неспівпадіння, да? Друзі, є багато речей, які, ну, якщо ти дійсно замислюєшся, ти не можеш зрозуміти. Тобто ти не можеш зрозуміти людину, яка каже, це є правильно, тому я не буду цього робити. А це є неправильно? А що ти зробив? Це ж неправильно. Ну так. Да. А що ж ти зробив? А я не знаю. Друзі, є багато речей, які ми не можемо зрозуміти. І одна з цих речей – це є Божа присутність. Саме Божа присутність, її неможливо зрозуміти. Тому увесь цей рік, друзі, ми говорили про цю Божу присутність. І що я для себе таке записав, теж ну, для мене це здається важливим. Друзі, ми багато усвідомили в цьому році для себе, але я виділив, відокремив так, три речі, які особливо, на мій погляд, вони здаються важливими. Перше, ми вивчили, усвідомили для себе, що його присутність все змінює. Амінь? Одна мить в його присутності, друзі, одна мить. Хто пам'ятає, десь місяць, можливо, або я не пам'ятаю, скільки вже, місяць тому в нас було, мало бути служіння, але був такий імпровізоване служіння хвали. Хто пам'ятає це? Коли ми молилися, проповіді не було. Я пам'ятаю, двоє людей підійшли до мене після служіння, вони сказали, пастор, я сьогодні зрозумів. І я так, о, це є Божа присутність. Тому що Божа присутність інколи навіть без проповіді, коли ти в ній перебуваєш, воно тобі пояснює все. І воно пояснює так, що ніхто навіть словами не може пояснити, друзі. Ще раз кажу, перша річ, яку ми мали в цьому році і усвідомити, і я вірю, що хтось усвідомив це, його присутність все змінює. Друга річ, друзі, життя людини оживає лише через присутність Божу. Хочу вам сказати, коли в тебе є проблеми, коли в тебе є виклики життя, особливо, якщо є якісь негаразди або непорозуміння, ми шукаємо інших людей, які можуть нам допомогти. І це непогано, це класно. Але я хочу сказати, це має бути другорядне. Тому що першочерговим має бути те, щоб ти прийшов до Божої присутності. Коли ми приходимо в Божу присутність, вона, тільки вона може оживити все це. Пам'ятаєте, Господь зліпив з праха земного, він зліпив Адама, він зліпив Єву, він зробив Єву з його ребра, але оживив їх тільки що? Його присутність, Дух Божий. Коли Дух Божий, він дихнув, з ним прийшло життя. Біблія нам каже, Євангеліє від Івана, перший розділ каже, ніщо не почало бути живим, аніж через Духа Святого. Дух Божий, Господь, він вдихає життя. Тому, друзі, в його присутності оживає все. І тільки в його присутності. Тільки його присутність може оживити. Нам здається інколи, чому я щось роблю, але воно не відбувається. Чому так, друзі? Тому що ти не прийшов до цього з Богом. Бог не вдихнув свою присутність. Ти не побачив це, ти не відчув це в його присутності. Коли б ти відчув це в його присутності, те, що важливо, можливо, перестало взагалі для тебе щось значити. А те, що було малозначним, раптом, в якусь мить воно б вдруг стало найзначущою річчю в цьому світі, друзі, в твоєму житті. І третя річ, яку ми мали усвідомити, я вірю, що усвідомили, його присутність має відбиватися на всьому житті людини. Друзі, я не вірю в те, що християнин, який молиться Богу, який зустрічається з ним, який відчуває його присутність, мені не хочеться навіть вірити, що після цього ця людина може когось там проклинати, або зраджувати, або ще щось і таке інше. Ви знаєте, я завжди кажу людям, друзі, коли ви, є хтось, хто ще неодружений, можливо. Є такі люди? Є. Я хочу вам сказати, послухайте зараз мене дуже уважно. І я вірю, що ті люди, які вже одружені, вони можуть підтвердити. Слухайте уважно. Найголовніша, найбільша помилка, яку роблять ці люди, які ще не одружені, неодружений або неодружена. Аня, слухай уважно, бо ти потім зробиш цю помилку. Бо скажеш потім, пастор, а я не чула. Слухайте уважно мене зараз. Ваша найбільша помилка в тому, що вам здається, коли людина відгукується в серці, то з цією людиною я зможу побудувати гарне майбутнє. Це помилка. Слухайте уважно. Тільки та людина, яка буде любити Бога більше, ніж любити вас, вона зможе, ви з нею, з такою людиною, ви зможете збудувати гарне майбутнє.
Тому що людина, яка сьогодні відгукується в вашому серці, друзі, ніхто не може гарантувати, окрім Бога, що післязавтра вона перестане відгукуватись у вашому серці. І не почне відгукуватись в серці когось іншого. Або чиємусь іншому серці, або житті. Друзі, тільки те, що ваша майбутній чоловік, або ваша майбутня дружина, вони люблять Бога так, що вони скажуть, я не піду з тобою спати до того, як ми повінчаємось, тому що я не хочу зраджувати моєму Богові. Друзі, тільки це є гарантією, що ця людина не буде зраджувати вам подружньому житті. Тільки це. Більше нічого. Нічого. Ну, взагалі, назвіть мені, гроші, квартира, там, машина, нічого не може гарантувати. Бо в когось завтра машина буде кращою. Все. Точка. Крапка. Хтось скаже, але вона така, ну їй зрадити. Але почекайте 40 років. Почекайте 40 років. І вже будуть поруч інші. Які... Такі. Ну, друзі, єдина річ, яка може тобі гарантувати. Чому? Ну, але як це усвідомити? Як з цим погодитись, друзі? Я хочу вам сказати, тільки Божій присутності. Тільки християнин щирий, дійсно щирий християнин, який щирий з Богом, друзі, він може сказати, я не буду тобі зраджувати. Тому що для мене зрадити тебе, це означає те саме, що зрадити Бога. А Бога, я вірю, що ніхто не хоче зраджувати. Амінь? Амінь? Амінь. Ну що ж, друзі, тож хочеться сьогодні в заключній проповіді просто підбадьорити кожного з нас для того, щоб ми дійсно продовжували проживати все ж своє життя і кожен день цього життя, перебуваючи, прагнучи Божої присутності. Сьогодні тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином. Нехай твої очі бачать, а вуха чують. Нехай, нехай, по-русски це пусть, пусть. Це означає, друзі, порада, це означає прагнення, це означає дружня порада, це означає життєва порада. Коли Бог в Біблії каже «нехай», друзі, це не просто так «ну окей, я тебе почув». Знаєте оця, цей вислів, християнський вислів «я тебе почув». Знаєте, що він означає? Я вже розумію. Він означає «ти мене вже дістав, тож давай тихенько, я тобі скажу, і ти припиниш про це говорити, бо ти мене вже дістав по самі вуха». Друзі, коли Бог каже «нехай», нехай це буде згода. Я погоджуюсь, Господь. Тож, нехай твої очі бачать, а вуха чують. І не навпаки. Бо якщо буде навпаки, то вас будуть досліджувати в науково-дослідному інституті. Якщо ваші очі будуть чути, а вуха бачити, у вас проблема. Це така шутка юмора. І так, друзі, давайте прочитаємо з вами Євангеліє від Матфія, 13 розділ, з 10 по 17 вірші. Будемо читати 7 віршів. І так, і учні його приступили і сказали до нього, чому притчами ти промовляєш до них? Чому ти до них промовляєш притчами? Ви знаєте, якщо ви дійсно зрозумієте глибину цього питання, у вас відпадуть багато, тобто у вас зміняться багато речей. Дійсно, зміняться багато речей в вашому житті. Друзі, Ісус Христос, до нього за ним ходило багато, толпи людей за ним ходили, багато людей, багатолюдний натовп ходив за ним. І Ісус Христос, він міг знайти правильні слова. Він мав всі вірні слова для того, щоб сказати все дуже чітко і ясно. Але він, попри все це, говорить притчами. Хтось пов'язує це з історичним контекстом, каже, юдейському вченні, багато рабінів, вони вчать дійсно притчами, тому що притча, вона запам'ятовується краще, вона роз'яснює і так далі, тому подібне. Друзі, я не знаю чому, але це здивувало, до речі, тих юдеїв, які ходили з Ісусом Христом. І він каже, чому? Вони питають його, чого ти промовляєш до них притчами? Далі, 11-й. А він відповів і промовив, тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, то дасться йому та додасться. Хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. Я тому говорю до них притчами, що вони дивлячись, не бачать. І слухаючи, не чують і не розуміють. Друзі, чи можливо таке? Чи може таке траплятися колись? Людина, яка бачить, вона не бачить. Вона чує, але не чує, не розуміє. Тут є одружені чоловіки? Є.
Ви часто чуєте ваших дружин? Розуміємо не завжди, да? Але чуємо завжди. Я інколи, знаєте, чесно, ну, ми ж звичайні люди, інколи моя дружина, вона щось каже, я так, ти можеш пояснити, що ти хочеш? Я чую, що ти кажеш, але я не розумію, що ти хочеш. Слухайте уважно. Розумієте, друзі? Я чую твої слова, але я не розумію напрямок, вектор твоїх слів. До чого ти ведеш? Що ти від мене хочеш? Ти можеш пояснити мені словами не те, що ти відчуваєш, а те, що ти хочеш, щоб я відчув? Розумієте різницю? Я на Саню Мадієвського подивився, він все зрозумів одразу. Шутка, шутка, вибачай. Та я те сам, ну я правду кажу, скажи. Ну він каже, що воно говорить, ти такий. Зелений? Не вгадав. Діти? Знову не вгадав. І ти намагаєшся зрозуміти. Я вам серйозно кажу, друзі, у подружніх стосунках це проблема. Тому що інколи чоловік, він, знаєте, їм здається, так, треба логічно пояснити, він це пояснює логічно, а вона його не чує. І потім, знаєте, оце, слухайте уважно, слухайте. Ну що, не так? А чому ти таким тоном зі мною розмовляєш? І ти зрозумів, тут ж не до логіки було, а я тут знайшов вже 18 пояснень, різних пояснень одного того самого. А проблема була, знаєте, в чому? Не з тим тоном ти почав розмовляти. Все! Ну що, не так? Ну це ж так. Друзі, слухайте, він каже, чому вони дивляться і не бачать? Чому вони слухають і чують мене навіть, але не розуміють? Давайте далі йдемо, 14-й вірш. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє, почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Друзі, тут є більше, тобто виходить, що тут є більше підґрунтя. Далі, 15-й вірш. Затовстіло, бо серце людей тих, тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої. Пам'ятаєте, в нас була проповідь «Широко заплющеними очима». «Широко заплющеними очима». Щоб коли побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутися, щоб я їх уздоровив. Друзі, я хочу вам сказати, цей вірш, він пояснює взагалі-то все. Він пояснює взагалі, ну, для мене таке побідоносне християнське життя, переможне християнське життя. Далі. Очі ж ваші, я хочу підкреслити це, друзі, підкресліть собі це, я для себе в конспекті для це підкреслив. Очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Друзі, тут річ йде не про те, що вони бачать, а ваші очі блаженні, тому що вони, коли дивляться, бачать. Коли ваші уха блаженні, тому що коли вони слухають, вони чують і розуміють. І він каже, в цьому і є благословення. Найбільше благословення християнського життя. Найбільше благословення життя людини, бачачи, ну, коли ти бачиш, коли ти дивишся, бачити. Коли ти слухаєш, чути. В цьому і є благословення. Далі, 17-й вірш. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, так не побачили. І почути, що чуєте ви, але не чули. Друзі, Ісус звертався цими словами до своїх учнів не просто так. Його серце, я вірю, що його серце, воно було в сумі, воно було обтяжене тим, що люди, які прийшли, тому що вони сподівалися побачити і почути Месію. Вони відчували, що цей пророк, він дійсно є не таким, як усі. Вони ще не розуміли, як апостол Петро. Вони ще не усвідомлювали, що він є син Бога живого. Вони не розуміли, але вони точно розуміли, що ця людина особлива. І вони прийшли, друзі, приходять до Христа, вони ходять разом із Христом, вони дивляться і бачать, як зцілюються люди, вони дивляться і бачать, як воскресають мертві, вони все це бачать, але вони не розуміють. Ви знаєте, є деякі люди, друзі, які були найрадісніший момент їхнього життя або слідування за Христом, знаєте, який це був момент?
коли Христос зробив там, скільки там було, 5 рибок і хлібів, пам'ятаєте, риби не ті хліби, він примножив їх, роздав всім. Біблія каже, всі їли та наїлися. Я вам хочу сказати, на превеликий жаль, ще й сьогодні у багатьох християн найвеличніші моменти їхнього життя із Богом, це коли вони отримують якісь гроші, як благословення. Ви знаєте, Бог мене любить. Чому? Він мене благословив грошима. І це все? І це все, що мало відбутися? Друзі, слухайте, це є проблема. Він говорить тут, дивіться, він каже, пророки, які жили, праведні, які жили до вас, люди, вони бажали бачити те, що ви бачите, але ви дивитесь і не бачите цього. Ви чуєте, тобто ви слухаєте мене, і вони б хотіли слухати ці слова. Тобто був такий, знаєте, смуток, був жаль на серці Христа, тому що він казав, якби ті люди почули ті самі слова, які зараз чуєте ви, вони б дійшли до таких висновків, вони б почали б робити те, що ніхто з вас взагалі не робить. Чому? Тому що вони почули мене. Вони почули мене! Друзі, я вірю, що сьогодні Дух Божий, він так само, його серце крається, тому що ми чуємо, ми слухаємо, але не чуємо. Ми дивимося, але не бачимо. Пам'ятаєте, хто пам'ятає, як Христос, як з'явилися перші два учні в Ісуса Христа? Хто пам'ятає? Де він їх знайшов? Де? Поблизу озера Генісарецького, пам'ятаєте? Поблизу озера. Вони стояли на березі. Апостол Петро, друзі, апостол Петро, той, на кому Христос, він, хто розпочав, то був першим пастором, першим апостолом церкви, вірним учнем. Так, і він зрадив, але він був вірним учнем потім. Його вірність була доведена його життям. Він віддав своє життя. Він сказав, я навіть не достойний бути розп'ятим, як мій Господь. І його розп'яли як? Вниз головою. Він помер за Христа. Це була дуже мучена смерть, але він помер за Христа, він проповідував. І знаєте, де знайшов їх Христос? Вони стояли на березі озера. Вони мали сіти. Як, в мене для вас просте дуже питання. Як ви думаєте, чи бачив хтось інший того дня тих двох рибаків? Бачив чи ні? Тих рибалок. Бачили, але хто звернув на них увагу? Саме Христос. Тому що коли він дивився, він бачив не те, що бачили усі. Друзі, це є проблема. Це просто маленька проблема. Я можу вам це дуже легко довести. Давайте зараз ми з вами прочитаємо історію. О, ладно, потім давайте, потім. Друзі, чому багато людей, які слідували за Христом, вони не бачили і не чули, що він їм говорив? Чому саме так, друзі? І сьогодні, дивіться, ми живемо серед багатьох новин. Цей світ змінюється, але чи чуємо ми, чи бачимо ми Христа? Чи бачимо ми те, що він робить? Те, що він хоче зробити? Чи чуємо ми його волю? Що він хоче робити серед усього цього? Я хочу вам сказати, я спілкуюся з багатьма християнами. І що я для себе, до якого висновку я дійшов? Я дійшов до висновку, що є багато християн в наші часи, сьогодення, які живуть про те, що сьогодні Люда співала. Як там пісні ведеться? Звільни, що від всіх традицій, як? Зруйнуй стіни всіх моїх традицій. І що там далі? Зупини мої амбіції. Друзі, я хочу вам сказати, є проблема. Є проблема сьогодні в тілі Христа. Ми бачимо те, що він... Ну, ми дивимося на те, що Господь сьогодні робимо, але в цьому ми бачимо лише те, що хочеться або що потрібно нам. Ми не бачимо всієї картини. Ми не бачимо сьогодні серця Христа. Ми не можемо усвідомлювати це серце Христа, що саме він хоче зробити. Що саме він намагається зробити? Що саме він дійсно, знаєте, друзі, дійсно, ну, усвідомити б це? Я хочу вам сказати, друзі, церква б сьогодні змінювалась. Я не кажу про нашу сьогодні помісну церкву. Я хочу сказати, тіло Христа сьогодні б змінювалось. Хто пам'ятає, друзі, один з пунктів, яким ми молимося і молилися ще до початку війни, ми молилися, щоб ці важкі часи змінювалось тіло Христа. Пам'ятаєте? Щоб церква змінювалася, щоб приходило дійсно якесь, щоб Господь посітив, щоб Господь прийшов до своєї церкви знову і знову. Так от, друзі, як зрозуміти, чи ти дійсно чуєш Бога у важкі часи? Ви знаєте, є один дуже простий, але дуже дієвий індикатор. Є дуже дієва річ, яка може тобі просто і дуже легко дійсно підтвердити або спростувати, чи ти бачиш, чи ти дійсно бачиш і чи ти чуєш.
Ще раз кажу, дивлячись, бачиш, і слухаючи, чуєш. Давайте прочитаємо з вами таке місце з Біблії. Книга пророка Даніїла, 11 вірш, 32, 11 розділ, вибачте, 32 вірш. Ми починали, до речі, цей рік саме з цього місця з Біблії. Що тут написано? А тих, хто чинить несправедливе на заповіт, він прихилить через лестощі. Окей. Слухайте далі, друга частина. А народ, що знає свого Бога, зміцніє та й діятиме. Друзі, знає свого Бога – це той народ, який, дивлячись, бачить і слухаючи, чує. Цей народ, яким є прояв, яке є підтвердження того, що він бачить і чує. Він від того, що він бачить і від того, що чує, він зміцнюється, тобто він стає міцнішим і він починає діяти. Якщо християнин залишається бездіяльним, друзі, вірячи у Бога, я хочу вам сказати, чому ти віруючий? В чому є твоя віра? В чому вона є? В чому сенс твоєї віри? Навіщо? Why? Perché? Pourquoi? Як? Ну, от, да. Варум! Друзі, навіщо? Навіщо, якщо ти віриш, але не робиш? Навіщо? Чому ти це робиш? Ще раз кажу. Народ, що знає свого Бога, є просте підтвердження того, що ти знаєш Бога. Пізнання Бога зміцнює тебе. Пізнання Бога зміцнює тебе. Пізнання Бога зміцнює тебе. Пізнання Бога зміцнює тебе. І настільки, що ти стаєш міцним, ти починаєш діяти. Ти починаєш діяти. Діяти, друзі, це не покарання для християн. Ну йди, служи Богу. Це не покарання. Це є прояв, це є привілей, це є прояв християнина, який міцно знає свого Бога. Який міцно має міцні відносини з ним, який ґрунтує своє життя, подальше життя, виходячи з своєї віри. Він ніколи не каже, я не знаю, а що мені робити, пастор? Нічого не треба робити, піди втопись краще. Вибачте. Як це може бути, що в тебе є відносини з Богом, але ти не знаєш, що тобі робити? Навіщо тоді ти їх будуєш? І чи будуєш ти їх? Друзі, віра Бога, відносини з Богом, це не коли ти знаєш, що тобі кажуть, а це коли ти чуєш, що тобі говорить Господь. Ще раз кажу, не коли Господь підтверджує те, що ти віриш, бо це не є віра, це є сектантство. Щира віра, друзі, це коли ти чуєш, що тобі говорить Господь, і ти готовий діяти. Я записав для себе так. Той, хто чує та бачить, що Господь говорить та робить, завжди знатиме, що насправді відбувається, і розумітиме, що робити йому. Що робити йому. Він завжди буде це розуміти. Хтось каже, пастор, ну я не знаю, як це чути Бога. Починай. Можливо, прийшов час почати вже. Можливо, ті 10 років, що ти провів в церкві, просто сидів, приходив, коли в тебе видавався свободний час, вільний час, ти приходив до церкви. Можливо, той час просто він був такий, знаєте, час собі адаптації, я називаю. Адаптація. Ну, вже, може, досить 20 років адаптації. Може, вже адаптувався? Ви знаєте, друзі, є деякі християни, які вони так довго адаптуються, вони вже вивчили християнський сленг. Вони вже відповідають замість «так» – «амінь». Замість «круто» вони відповідають «алілуя». Так якщо в тебе це вже відбулося, друзі, прийшов час щось робити, так чи ні? Якщо ти дійсно бачиш, дивлячись бачиш, а слухаючи чуєш. Друзі, чому так відбувається? Тому що їх очі бачать, а вуха чують Господа. Вони знають, куди йти. Вони розуміють, що саме відбувається. Той же, хто не чує і не бачить, починає або волати, або просто намагається залягти на дно, бо йому здається так безпечно. Знаєте, є багато християн, які під час війни залягли на дно. Хоп. Вижидають, чекають. Чого чекають? Хто пам'ятає, був такий фільм «Дежавю»? Пам'ятаєте, як він?
Кепки міняв. Красний прийшли, хоп, перевернув. Друзі, ні. Ні. Це час, коли ти маєш усвідомлювати, що робить Бог. Що робить християнина християнином, коли християнин вчиняє по-християнськи? Не тому, що так вигідно, а тому, що він християнин. Тому, що так поступає його Господь. Тому, що так чинить його Господь. Тому, що Господь так каже. Тому, що Господь так говорить. А якщо коли Господь говорить, а ти не чуєш його, то є проблема. Бо твоє християнство є номінальним. Воно є номінальним. Ще раз кажу вам, друзі, я пам'ятаю, знаєте, таке просте дуже свідоцтво, я пам'ятаю, я прийшов до Бога. І, окей, я чую, наприклад, є проблема якась. Знаєте, в мене, можливо, це культура, я не знаю. Але коли щось кажуть, ну, буває так інколи, наприклад, хтось каже, підійди до мене, будь ласка. От давайте, дивіться, зараз давайте спробуємо. Підійди до мене, будь ласка, після служіння, добре? Знаєте, що роблять багато людей? Дивіться. Вони не відносять ці слова до себе. Вони думають, що мова йдеться про когось іншого. Так само, коли Господь говорить до них, вони кажуть, це для нього. Ми не розуміємо, що Господь говорить до нас. Я думаю, що одна з проблем була, друзі, те, що ті люди, які ходили з Христом, вони чули для когось. Дружина, мабуть, якась дружина приходила і казала, ой, Христос сьогодні дав жару, ой, Вася, це для тебе було, ой, Ромка, це для тебе точно було, ой, пастор Віталій, ти почув, ой, пастор сьогодні говорив, точно про тебе говорив, от дійсно про тебе. А пастор Віталій такий, а що для тебе він говорив? Для мене? Для мене, у мене все добре. Зі мною проблем немає. Серйозно? Тобто саме так? І завжди винуватий Вася? Ні, друзі, це не так. Тому що Господь, коли він говорить до кого? Підніміть руку, до кого говорить Господь? До Дмитрія Васильовича. Йому треба. До пастора. А, да, до пастора. Пастор, а ви чули свою проповідь? Інколи буває так, знаєте, переписуюсь, я якось після проповіді один, пастор там в проповіді виказав, так, знаєте, так, ну, намагається, я ж теж не дурний, 47 років, як-ніяк, прожив на житті цьому, майже 48, і так, знаєте, парує до мене це, а так, ну, талант, не хочеться відповісти, кажу, ну, а ти в собі цього не бачиш, бо думаю, ладно, окей, промовчу. Друзі, проповідь, вона для мене, для тебе, і Господь, Він хоче, щоб ти дивився, тому що Він хоче, щоб ти бачив. Ви знаєте, я завжди, коли я дивлюсь, пам'ятаю, на початку цієї війни я молився, як тільки почалася, я молився і, знаєте, ну, чесно кажучи, спокуса є. Ну, я ж людина, є спокуса, так все, і сквозануть тихенько. Ну, чесно, ну, я ж людина, слухайте, я збрешу, якщо я скажу, що цього не було. Це було. Ай, слухайте, я людина. Ми всі люди. Давайте не робити, знаєте, з пасторів суперменів. Пастора не супермени. Вони люди, які займають просто якесь місце. І тебе приходить ця думка. Вона приходить. Якщо я скажу, знаєте, давайте вам наведу приклад. Якось в мене був друг один, американець. Ми були в Америці, і ми почали там щось говорити про проблеми, ну, скажімо так, проблеми сексуальних якісь викликів у віруючих людей. І він сказав, пастор, 95% чоловіків займаються негарними речами. Решта 5% брешуть. Він чесний був, до речі, друзі. Якщо є людина, яка скаже мені сьогодні, в мене не було ніяких проблем, я одразу вирішив, треба... Та ні, друзі, у вас були проблеми. Це просто ви не усвідомили, можливо, того, але у вас все було. Там десь на підсвідомості воно було. В мене теж воно було. Я приходжу до Бога, говорю, Господь, ну що ти хочеш? Господь каже мені, я хочу, щоб ти ніколи нікому не відповів ні. Ну, я вже знаю, коли Господь говорить, треба порозмірковувати, тому що потім, якщо ти скажеш так, а потім треба буде виконувати, це не завжди легко. Я пам'ятаю, хто пам'ятає минулий рік, коли в нас були оці шатдауни, вимкнення електрики. Приходить до мене один брат, можливо, зараз себе впізнає. Приходить до мене один брат, а генераторів нема. Пам'ятає, хто пам'ятає? Генератори, ну, там ти в епіцентр приходиш, вони кажуть, ну, приходьте десь за 2-3 місяці. І він такий, пастор, нам потрібна 2 станції екофлоу. Ну,
я не розумію, що він від мене хоче. Ну, я говорю, окей, да, все. Ну, я ж сказав, пообіцяв Богу, що я буду робити. Дзвоню в Польщу, кажу, а у вас є станція Екофлоу? Він так, пастор там, пастор Радослав, пам'ятаєте, він там подзвонив, каже, Андрій, нема. Говорить, ви все купили. Все, Екофлоу нема. Я йому кажу, ну нам треба. Дай мені ще пару годин. Дзвонить. Знайшов останні дві. Говорить, в тому місці, то-то-то, я завтра їду. Я кажу, бери, все. Друзі, слухайте, чому я кажу? Коли ти не віриш Богові, коли ти йдеш за своїми спокусами, за тим, що тобі здається, ти ніколи не будеш таких речей робити. Правда чи ні? Ти не будеш їх робити. Чому? Тому що воно тобі не треба. Але слухайте, друзі, коли Господь до тебе говорить, ти маєш його що? Слухати. Не чути, а слухати. Слухати. Слухати, що він тобі говорить. І єдиним підтвердженням або проявом того, що ти його чуєш, є подальша дія. І це не про те, що ти, на що ти здатний. Це про те, на що здатний він. Слухайте, друзі, служіння – це не те, що можеш ти, а служіння – це те, що хоче він. Слухайте мене уважно. Служіння – це не про те, що можеш ти, але це про те, що хоче він. Ми робимо не тому, що ми можемо, а ми робимо тому, що він цього хоче. Він до цього прагне. Це є в його серці. Він цього хоче. Друзі, ще раз, я хочу, щоб ви зрозуміли, я навіть цей приклад не для того, щоб сказати, дивіться, який я класний. Ні. Хочу вам сказати, в мене теж є проблеми. Інколи, знаєте, буває, приходить запит, і я, чесно кажучи, є багато запитів, з якими я досі борюсь. Ну, мені важко дійсно погодитись, я приходжу до нього, Господь, ну, що ти хочеш? Ну, дійсно, і таке буває теж, це життя. Тобто, не, знаєте, не все так, ну, не все таке, там, класне вже. Але коли ти дійсно хочеш цього, то так. Давайте наведу вам один приклад, друзі. Як може так відбуватися, що ти можеш бачити, дивитися, а не бачити, чути, слухати, але не чути. Давайте прочитаємо з вами два місця з Біблії. Євангеліє від Луки, 24 розділ, 15, 16, 31, 32 вірші. Це історія про те, як Ісус Христос, він народився, жив, він помер, воскрес, і ось зараз він починає являтися деяким з своїх учнів. Давайте прочитаємо першу історію. І ото, як вони розмовляли, розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Двоє учнів йдуть по дорозі в Ємаус. Знаєте, да, цю історію? Вони йдуть по дорозі. І Христос приходить, ми читаємо, сам Ісус. Хто підійшов до них? Скажіть, будь ласка. Сам Ісус підійшов до них і пішов разом із ними. Ну, в принципі, друзі, цікава історія. Хто б хотів в такій компанії подорожувати? Я б хотів. І ось ці хлопці, друзі, благословенні брати, починають по саму благословенну подорож в їхньому житті. З чого починається ця подорож? Давайте читати. 16 вірш. Очі ж їхні були стримані, щоб вони його не пізнали. Вони йдуть з Христом. Ну що, братішка, там, що нового, як там діла? Все нормально? Ну давай, ти теж в Ємаус, да? По ділам? Бізнес? Командировка? Що у тебе там? Якісь справи? А? Тікаєш від війни? Разом? Пам'ятаю, третім будеш? Друзі, третім будеш? І вони йдуть, вони не пізнали його. Далі, 17-й вірш. Тоді очі... 17-й, вибачте. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви такі сумні? І вони починають йому розповідати, вони починають виливати йому серце. Знаєте, все, що є в серці, вони виливають, аж до 31-го вірша. І читаємо. Тоді очі відкрилися їм, і пізнали його, але він став для них невидимий. Раптом, друзі, раптом. Я б дуже хотів, щоб кожного з нас відбулося саме це. Щоб ми сьогодні побачили, де є Христос. Щоб ми сьогодні побачили, де він є, що він робить. Щоб ми сьогодні почули, що він хоче. Хто б хотів це, друзі? Кожного дня. Я хочу це. Я хочу цього кожного дня. Я не хочу, щоб моє християнство, друзі, воно було таке, знаєте, ну Христос велів і нам, Христос терпів і нам велів. Ні, я хочу розуміти, що він сьогодні це терпить. Я хочу розуміти, що сьогодні він співстраждає, тому що відбувається, і я тому разом хочу з ним що робити? Співстраждати цим людям. Я хочу це робити. Мені потрібно це робити, тому що я роблю те, що робив би, а робить він. Робить сьогодні він, бо він сьогодні це робить.
І дивіться, далі написано, 32-й вірш. І говорили вони один одному, чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам писання. Я знаю, є багато людей, які можуть сказати, пастор, але там в 16-му вірші написано, що їхні очі були утримані. Так, їхні очі були утримані, але дивіться, що вони кажуть. Їхнє серце що? Палало, коли вони розмовляли з ним. Воно ж палало чи не палало? Так само сьогодні, друзі, під час поклоніння Господь приходить, під час проповіді Господь до тебе промовляє. В твоїй таємній кімнаті твоє серце палає, але очі закриті, але вуха не чують. Серце палає, але вуха не чують, не доходить до тебе. Твоє, ти всередині, ти зачинений. Ти зачинений, ти весь, так, має бути оце, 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 треба зробити оце, оце, а потім Господь, він прийде на все це. Ні, не прийде, тому що він пішов вперед. Він пішов туди, куди він хоче йти. Друзі, це ми маємо усвідомити, і це мова, до речі, про кого? Скажіть мені, будь ласка, про невіруючих людей? Про учнів Ісуса Христа. Це про нас з вами. Но про великий жаль, сьогодні, друзі, очі та вуха дітей Божих, вони закриті. Які речі? Можете собі записати, я для вас підготував. Дійсно, такий, знаєте, список, маленький список, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять речей, які сьогодні закривають твої вуха і затуляють твої очі. Перше, друзі, це твої власні бажання. Власні бажання. Ви знаєте, коли ти щось хочеш, ти перестаєш чути. Ви знаєте, я пастор, я, що я роблю? В чому сутність, ну, тобто, в чому фізика служіння пастора? Ти говориш до людей проповідь. Але знаєте, що найбільше дивує? Коли ти потім починаєш спілкуватися з людьми, які сиділи на твоїй проповіді і казали, амінь, єс, так, кул, здорово, гарно, добре. Про що була проповідь? Та я навіть назву її не пам'ятаю. Чому, друзі, я хочу сказати, перша проблема, тому що в цей час, якби у нас зараз отут були монітори, ви б побачили, що багато людей зараз, вони зайняті власними бажаннями. Хтось вже складає новорічне меню, хтось зараз для себе він планує, так, що мені треба буде вдягнути, хтось зараз починає розмірковувати, чи це рог Христа, чи дракона буде, і що дракону потрібно вдягати. Друзі, ви навіть собі не уявляєте, ви б, ну, не просто здивувалися, ви б жахнулися, якби ми побачили, про що ми інколи думаємо. Наші власні бажання, коли приходить Господь, вони заважають нам розуміти і усвідомлювати, що Він хоче нам говорити, або що Він нам показує. Хто пам'ятає історію книги пророка Єремії? Хто пам'ятає? Перший розділ. Бог приходить до Єремії, і Він ставить сто жезла, Він каже, що ти бачиш? Знаєте, чесно кажучи, я на місці Єремії, я б сказав, сходи до психіатра. Ну, що ти бачиш? І це навіть не тест, як називаються тести в психіатричних лікарнях, де людям показують, знаєте, картинку, що ти бачиш на цій картинці? Ну, що ти бачиш? В сенсі, що я бачу? Стакан з водою. Ну, я її бачу? Бачу. Не сліпий. Друзі, Бог, коли Він приходить і щось показує, Він хоче, щоб ти усвідомив те, що Він тобі хоче показати, а не те, що в даний момент ти хочеш чути або ти бачиш. Друзі, я хочу сказати, багато християн, ми не чуємо голос Божий, ми не можемо їм керуватися голосом Божим, тому що наш розум, він сповнений нашими власними бажаннями. Треба розвантажувати їх. Інколи треба їх розвантажувати. Ви знаєте, яке чудо, яке диво робить прославлення та поклоніння? Воно розвантажує твій розум від твоїх власних бажань. Просто офлоуд трапляється. Має трапитись офлоуд, офлоуд. Тебе немає там бути. Порожньо. І ти маєш спорожнити себе від власних бажань, тому що інакше ти не почуєш Бога. Це є перша проблема. Друга проблема, друзі, друга те, що стоїть на суперечить цьому, це горе та біль, який ми не можемо віддати Богові. Ви знаєте, є багато людей, я так часто чую, ви знаєте, як зо мною поступили батьки, коли я був дитиною. Та тобі вже 59 років. Скільки ти ще будеш з цим ходити? Ти не можеш розвантажити все це. Ти не можеш забути вже про це. Пробач всіх, кого треба пробачити. І кого не треба пробачити, теж пробач. Ну, розвантаж ти себе від цього. Друзі, той біль, то горе.
пастор, ви не розумієте, зараз війна. Знаєте, є багато людей, я як пастор, я чесно вам скажу, я себе вважаю завжди найменшою людиною в цій церкві. Тому що ніхто з вас, ви не чули такі слова. Пастор, ви мене не розумієте. Всі, майже через одного я чую. Пастор, ви не можете мене зрозуміти. Якби ви зрозуміли, що я маю зрозуміти? Що тобі подобається ця, вибачте, цяцька? Твої проблеми, твої комплекси, все, що ти з собою таскаєш, все своє життя, ну мені воно просто не треба. Я не розумію, навіщо? Ну просто я не розумію, воно мені не треба. Воно тобі не треба. Треба розвантажити, тому що це заважає тобі дійсно, дивлячись, бачити, а слухаючи, чути. Далі. Ще що? Голос або марення цього світу. Ви знаєте, є багато людей. Я пам'ятаю, одна людина підійшла до мене, пастор. У вас буде ручка Паркер. Та слухайте, я будь-якою ручкою вже не пишу давно. Є такі люди? Якось я пам'ятаю, в семінарі прийшов писати екзамен. Вони дають листочок тобі. Пиши. Я такий, а чим? Говорю, ти що, немає ручки? Давно вже немає. В мене давно немає ручки. Я не знаю, у вас є ручки? В мене нема. Я все в телефоні пишу. Я печатаю, я пишу в телефоні. Я не користуюсь ручкою, друзі. І знаєте таке? Ручка Паркер? Ну, я вам чесно хочу сказати, друзі. Ну, мені дарували багато ручок Паркер. Бувало таке. Ну, чесно. Я завжди так вичисляю. Хто ще пише динозаврів? Я вичисляю ще тих динозаврів, і я дарую їм ручки ті. Бо я їм і не користуюсь. І знаєте, друзі, є багато людей, чому я кажу про це? Є багато людей, для яких марення цього світу, знаєте, такі, ти що, та така машина? Яка машина? Знаєте, я вчора зранці я спілкувався з людиною, слухайте уважно, цієї людини зарплатня 600 євро в день. В день. Знаєте, на якій машині він їздить? Део Ланос. Він каже, воно мені подобається. Хтось скаже, ну, можна було б, я б краще купив собі. Він каже, я не хочу. Він каже, мені, ну, там, його так пресують, бо він каже, я приїжджаю коли в міністерство на нараду, мене починають вже ганьбити. Кажуть, ну слухай, ну давай, у нас навіть охорона не їздить на такому. Чому я кажу про це, друзі? Марення цього світу для багатьох християн, вони затуляють нам, ну, те, що Господь хоче говорити тобі. А, це найважливіша річ. Слухайте, найважливіша річ в вашому житті, якщо ви принесете її з собою на небо, Господь подивиться на це і скаже, ні, ну окей, але це не так важливо. Це не означає, друзі, що є якісь неважливі речі. Я не хочу в жодного разу я не хочу знівелювати цінність якоїсь речі. Нехай вона буде, вона є цінна. Але якщо ти дійсно хочеш чути Бога, тобі просто треба прийняти для себе особисто рішення, що це не є найважливіша річ. Розумієте? Далі, що ще заважає, друзі? Власні амбіції, прагнення самоуспіху. Знаєте, є багато людей, для яких те, що Господь їм говорить, воно є кроком назад. Ви знаєте, ми таким чином збудовані, хто розуміє, що нам завжди хочеться йти на крок попереду. Не просто вперед йти, а нам хочеться йти вперед так, щоб бути на крок попереду всіх. Є таке бажання у людей? Є. Ну, давайте чесно, багато людей нас це мотивує. Коли тобі кажуть, я зараз з тобою поділюся секретним секретом, і той секретний секрет зробить тобі найуспішніший серед найуспішніших. Тільки зі мною? Да. Шакатара макетери кісія. Алілуя тобі, Господь. А ви знаєте, що інколи диявол приходить як? І найуспішніший успіх може стати найбільшим горем в твоєму житті. Друзі, не можна, ну якщо ти дійсно хочеш, просто полиш цю про найуспішніший успіх. Знаєте, в мене, ну слава Богу, ми пройшли такий для себе, я як пастор сам, і я вірю, що наша церква, ми пройшли етап зцілення. Знаєте, серед пасторів є така традиція. Серед багатьох пастирів, я вам зараз трохи розповім. Серед багатьох пастирів є така традиція, коли зустрічаються два пастора, перше питання – привіт. Інколи буває перше питання – як справи? А інколи друге буває першим – скільки людей в тебе в церкві?
Ну, я завжди відповідаю так. Ну, а скільки людей в вашій церкві? Я завжди відповідаю так. А скільки в тебе дітей? От, Дімо, скільки в тебе дітей? Якийсь ти неуспішний. Ти якийсь неуспішний. А в тебе, Рома, скільки у вас дітей? А ти якийсь, Діма, ні, щось не дотягуєш. Щось не дотягуєш, який ти неуспішний. Слухайте, яка різниця? Та важливо, щоб ти з тих двох виростив двох адекватних. Вибачте, але з чотирьох інколи, ну я не про вас зараз кажу, взагалі. Але з чотирьох інколи жодного нормального не буває. І тоді питання, так скільки в тебе дітей? Ой, мені хочеться, щоб було чотири. Чому? Ну чотири, дітлахи навкруги. Ага, ага. В тебе температура, бо голова болить, і ти такий, да жодного б не було зараз. Ну не кажіть мені, що ви ніколи так не думали. Думали і думаєте інколи. Не в тому питання, друзі, скільки, а питання в тому, слухайте уважно, які твої амбіції. Друзі, ми не чуємо інколи те, що хоче говорити нам Господь, тому що, слухайте уважно, те, що Він нам говорить, нам, виходячи з тих амбіцій, це видається кроком, або інколи взагалі ти назад пішов. Коли, ви знаєте, чому диявол, слухайте уважно, диявол завжди намагався спокусити Христа. Він завжди намагався його зупинити. Є тільки одне, в чому диявол ніколи не намагався зупинити Христа, він ще прискорював все. Знаєте в чому? В його поході на хрест. І чому, скажіть мені, будь ласка, чому він його не зупиняв? Чому диявол не зупиняв Ісуса Христа від хресної ходи, від походу на Голгофу? Чому? Тому що він гадав, що це фіаско, програш. Він казав, лузер, ти програв. Дивись, ти Христос, ти казав, що ти цар царів. Що йому казав диявол вустами людей? Якщо ти дійсно цар, якщо ти дійсно Бог, зійди з того Христа. Він вже трохи починає розуміти, щось відбувається не те. І він спокушає, сходь з Христа. Але Христос що робить? Він не сходить з Христа. Він помирає, і завдяки тій смерті, друзі, кожен з нас, ми отримали що? Право на життя. Та хто лузер? Але проблема є, ще раз кажу, для багатьох християн те, що сьогодні їм говорить Господь, і те, що він показує їм, для них це видається крок назад. Але Бог, друзі, він бачить для тебе крок вперед. Хто мені скаже, можливо, хтось з вас знає, які були слова, ну так, до речі, задокументовано це. Хто знає, які були перші слова людини, яка Ніл Армстронг, яка ступила перша на Луну? Хто пам'ятає, хто знає, які слова він сказав в ефір? Це маленький крок для людини, але величезний стрибок для всього людства. Слухайте, маленький крок, просто він зробив крок, він просто ступив на ту Луну, але для всього людства це взагалі інший вимір настав, друзі, інший вимір. Після чого люди почали казати, так може на Марс полетимо? До того, як людина ступила на Луну, ніколи навіть ніхто, всі, хто говорив про це, їх називали фантастами, Жюль Верн, Герберт Уеллс сказав, фантасти, коли Ніл Армстронг ступив на цю Луну, всі сказали, так може на Марс полетимо? Сьогодні, коли Ілон Маск каже, ми будемо колонізувати Марс, вже ніхто не робить отак, вже кажуть, ні, ну в принципі, да. Знаєте чому? Тому що хтось ступив на Луну. Так само, друзі, коли Бог каже тобі щось, слухай, якщо ти дійсно хочеш дивитися і бачити, ти хочеш слухати і чути, тобі треба послухати те, що він каже. А для цього треба, знаєте що? Треба оці, друзі, успішні успіхи та власні амбіції, прагнення всього цього відкинути в сторону. Відкидай це в бік! Відкидай! Бо Бог тебе буде посилати туди, коли, можливо, ти сам би і не пішов. Хто пам'ятає, яку славу здобув в Дамаску апостол Павло? Найвеличніша слава, хто пам'ятає, яка була? Його побили і викинули на помойку. І це була слава Божа, це був Божий шлях. Божий шлях чи ні? Божий. Знаєте, що Божий, але не хочеться це визнавати. Тому що такий Божий шлях нам не дуже подобається. І ще одна, друзі, це фальшиві цінності. Знаєте, є фальшиві цінності, які ми самі собі напридумували, навигадували самі собі цінності. О, я вірю в те. Слухай, те, в що ти віриш, друзі, дуже просто, все це дуже просто перевіряється.
Такий звук такий. І всі цінності фальшиві. Все. Все. Знаєте, є деякі люди, які... О, для мене сім'я – це неважливо. Знаєш, що вони зробили, коли почалась війна? Розлучились. Тому що цінності були фальшиві. Друзі, всі ці речі, вони заважають нам. Тоді, я хочу сказати вам, прийшов час перестати бачити і чути те, що хочеться нам, і прийшов час почати чути і бачити те, що хоче Господь. Прийшов цей час. Знаєте, коли цей час? Зараз. Зараз цей час. Увесь цей рік ми говорили про Божу присутність. Для чого? Щоб вчитися бути разом із Богом. Вчитися приймати Його допомогу. Вчитися приймати Його поради. Вчитися приймати Його любов. Вчитися приймати Його втіху. Вчитися приймати Його мудрість. Вчитися приймати Його розуміння. Вчитися все це приймати до себе. Друзі, знаєте, коли треба реагувати? Зараз. Тепер. Вже. Зараз. Вже. Треба на це реагувати. І так, друзі, давайте прочитаю Євангеліє від Іоанна, 10 розділ, 27 вірш. Івана 10, 27. Що тут написано? Мого голосу слухають хто? І знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Мого голосу слухаються хто? Вівці мої. Друзі, Господь сьогодні говорить. Хто вірить, що сьогодні Господь говорить? Я вірю, я знаю це. Я знаю це. Знаєте, скільки разів на протязі цих двох років диявол говорив в мої вуха теж. Він говорив. Я пам'ятаю. Все, Україну зливають. Все, вже нічого не буде. Все, треба бігти. Знаєте, скільки разів? Знаєте, скільки разів я це чув від людей? Віруючих людей. І завжди, знаєте що? Ти приходиш до Бога так. Господь. Що? І Господь так тобі говорить. Іди і відповідай на потребу людей. Але ж Господь, в цьому немає сенсу. І знаєте, що мені приходить на пам'ять? Якщо я не помиляюсь, це книга пророка Єзекіїля. Там написана одна з якостей пастора. Може, хто пам'ятає з вас, там написано, коли лев з'їв вже вівцю, справжній пастир, що робить? Він йде і хоча б шматок вуха дістає з його пащі. Питання, навіщо? Цієї вівці вже нема. Вона вже померла. Навіщо тобі те вухо? Щоб воно тобі нагадувало, який ти недобрий був, як ти не переміг? Ні, друзі, Бог, в нього є інше бачення світу, розумієте? В нього трохи інше бачення світу, воно інше. Наприклад, коли він мав покарати людину, він її що робить? Знаходить і прощає. Пам'ятаєте ця історія, 99 овець і одна? Я ніколи її не розумів. Чесно кажучи, я пастор, я навіть її зараз не розумію. Я не розумію, слухайте, я розумію, що треба йти шукати одну вівцю. Я це розумію, я знаю, я так роблю. Але я не розумію, як залишити 99. Я цього не зможу зрозуміти до кінця поки. Так, да, я бачу це, я слухаю це, але я поки що не розумію цього. Я не знаю, як ви, можливо, ви розумієте це. Знаєте, є деякі люди такі, о, я всіх полишаю, я пішов з тієї одної вівці, а ті що? Потім тобі доведеться так само кинути ту вівцю, іти за тими? Ну так не робиться. Я поки що не розумію, як це робити, чесно кажучи, але я намагаюся це робити. Друзі, я хочу вам сказати, прийшов час, друзі, чути і бачити не те, що хочемо чути і бачити ми, а те, що хоче чути і бачити Господь. Чому? Тому що мого голосу слухаються вівці мої. І так, давайте наприкінці, я завершую вже. Як розвинути в собі, я не знаю, сьогодні нормально, я підбадьорювати намагаюся, я не знаю, як ви, але для мене це підбадьорення, чесно. Я підбадьорюю себе чути Його. Я хочу чути Його. Це виклик для мене. Для мене це виклик, друзі, чути Його, чути те, що хоче Він. Тому що, коли читаєш зараз новини, такий, ти не знаєш вже, що чути взагалі, ти взагалі не знаєш, чи чуєш ти взагалі Його, чи ні.
Інколи таке буває, в мене теж таке буває, чесно вам кажу. Але я вірю, що він має відповідь. І так, як розвинути в собі здатність бачити та чути те, що хоче та має для тебе Господь? Давайте, друзі, перше, будь там, де Господь говорить. Друзі, це дуже просто. Це, ну, я б сказав так, знаєте, капітан очевидність. Капітан очевидність, якщо ти хочеш чути Бога, будь там, де Він говорить. Правильно чи ні? Де говорить Господь? Чи говорить Господь в твоїй таємній молитовній кімнаті? Говорить чи ні? Говорить. Коли ти читаєш Біблію, говорить чи Господь? Промовляє Він до тебе? Промовляє. Коли ти приходиш на служіння церкви сьогодні, хто з вас розуміє, що зараз Господь теж промовляє до нас? Промовляє. Поклоніння, хвала, друзі, всі місця, де Бог може говорити, будь там. Братику, чому тебе сьогодні на служінні не було? О, пастор, ви не розумієте, саме важливе в моєму житті зараз було. Ні, саме важливе це було бути там, де Господь говорить. Бо ти не знаєш, що трапиться з тобою ввечері. Ти не розумієш цього, ти не усвідомлюєш поки цього. Я не кажу, друзі, слухайте, я розумію все, я розумію, що інколи бувають такі, ну, плани в житті, що не виходить. Ну, окей, це не питання. Але прагни бути там, де Господь. Якщо ти дійсно хочеш чути Його, прагни бути там, де Він тебе бачить. Друга річ, друзі, як розвинути в собі таку здатність. Ой, вибачте. Вибачте. Щось я да, трохи. Вчись очікувати Господа, а не бажай отримувати від Нього. Дякую дуже, пастор Світ. Слухайте ще раз. Вчись очікувати, а не бажай отримувати. Я хочу вам сказати, є багато християн, які замість того, щоб вчитися очікувати Бога, знаєте, що вони в собі розвинули, яку здатність? Вони розвинули в собі здатність бажати завжди від Нього отримувати. Настільки виросло, зросло всередині них, що я вам хочу сказати, навіть є багато християн, які кажуть, що коли я отримую, або той факт, що я щось отримав, це є підтвердженням того, що зі мною Бог. Тоді, вибачте, але найдуховнішими християнами, найдуховнішими людьми в цьому світі є перша десятка журналу Forbes. Ну, вони мають більше, ніж одна людина, ніж ми всі разом. Розумієте це? Там одна людина. Так що вона, найдуховніша чи ні? Ні. Друзі, ще раз кажу, треба розвивати в собі навичку, яку очікувати Господа. Господь, що ти хочеш говорити мені? Хто пам'ятає, коли ізраїльський народ йшов на війну, йшли до битви, що вони робили завжди? Славили Бога, так, але вони очікували пророка, який приходив і який робив пожертву. Він казав, йди, Господь із тобою, ти переможеш. Хто пам'ятає історію, коли Саул, втомився чекати Самуїла? Що зробив тоді Саул? Я сам принесу жертву. І приходить, одразу після цього приходить Самуїл і каже, ти поразся. Тому що ти не дочекався. Друзі, вчись очікувати Бога, а не отримувати. Не розвивайте в собі навичку завжди отримувати. Очікуйте Його. Бо інколи, коли Господь прийде, знаєте, що Він зробить? Він скаже тобі, віддай. Я хочу вам сказати, друзі, для багатьох християн слова Господа «віддай» є найбільшим прокляттям в їхньому житті. Це не є Божа воля. Господь, ти ж тільки зі знаком плюс? Друзі, інколи дати, і це є Його бажання. Це є Його бажання. Знаєте, наприклад, я хочу вам навести дуже простий приклад. Хто любить з вас математику? Є такі люди, хто любить математику? В кого окей з калькуляторами? Дмитрій Васильович знає, в тебе окей. Давай так. Давайте так порахуємо з тобою. Хто мені скаже, скільки років Україні, Київська Русь, хто ми? Скільки років вже приблизно історії, історично? 1500 років, понад 1500 років, правда? Хто знає, скільки років Сполученим Штатам Америки як країні? 330-340, десь отак от. Тобто, дивіться, в 5 разів вони молодші від нас, так? Окей. Де найкращі землі? В нас чи в них? В нас. Окей. А тепер слухайте уважно. За менше, ніж в 5 разів коротшу історію, хто є впливовіше, більш впливовою країною в світі? Хто є більш багатою? А чому? А ви ніколи не задавались простим запитанням, а чому?
Я хочу вам зараз сказати просту математику. 80%, слухайте уважно, 80% на протязі останніх 100 років, 80% гуманітарної допомоги, яку отримує весь світ, знаєте, звідки йде? З Америки. Вони дають більше, ніж увесь світ разом взятий, тому Господь піднімає їх. Чому Україну він так не піднімає? Хтось каже, ну тут теж багато грошей. Я вам хочу сказати чесно, якщо б ми всі дістали гроші з-під матрасів, особливо наші політики, ми б кредитували ще наступне сторіччя, ми б кредитували Міжнародний валютний фонд. Вони б були в боргах. Слухайте, ми не даємо, ми накопичуємо, ми забираємо. Ми завжди забираємо. Ми собі. Я чув свідоцтво, от нас, пам'ятає, хто, у нас був пастор Радослав з Польщі, і перекладав його пастор Веніамін. Він сам українець, черкас, він багатодітний батько, але він, ну, виїхала і Україна туди під час війни. І він каже, слухай, якось я спитав одну людину, там, нам потрібен був для того, щоб вивозити людей, евакуювати, потрібен був бус. І він каже, я якось спитав, сказав, може там десь ти там когось почує. Він каже, десь за 5 днів дзвонить мені дядько один, ну, дідулечка, вже йому там за 90 років. Він каже, як вас звуть? Він, Веніамін. Говорю, гарне ім'я. Слухайте, а ви там казали, що вам там треба, американець? Так. Да. Ну, знаєте, я купив собі нового буса, але я вже не можу на ньому їздити, я вам його віддаю. І він каже, просто він віддав цей бус. Ну, мені, чесно кажучи, чесно, давайте так, ну, я теж українець, ми всі українці, давайте зараз будемо щирими. Можете бути щирими? Мені дуже, дуже, дуже важко в це повірити, що якийсь би український пенсіонер, в нього немає такого буса. А знаєте, чому немає буса? Сказати вам чесно? Тому що, слухайте, цей дядько, я не вірю в те, що він почав віддавати тільки тоді, коли йому виповнилось вже майже 90 років. Я так думаю, що він віддавав все своє життя. Тому наприкінці життя в нього було чим ділитися. А знаєте, чому, мені здається, інколи в нас так не відбувається? Тому що все наше життя, майже все наше життя, нам трохи це видається якось не на часі. Потім, коли зберу. А воно ніколи не збирається. Ну, арифметика, да, Дмитрий Васильович? Можна рахувати? Рахуй. Третє, друзі, чому, як розвинути, точніше, в собі цю річ? Бог говорить та показує тим, хто, побачивши та почувши, діє, а не забуває про це. Ще раз кажу. Хто, почувши і побачивши, що робить? Діє. Діє, а не забуває про це. Хто з вас може зараз підняти руку і сказати чесно, так щиро перед всіма, ну просто підняти руку і сказати, було багато речей, про які Господь вам говорив, але ви про них просто так взяли? Окей, і забули. В кого таке є? Є. В мене теж є, чесно. Теж є. Багато є речей. Друзі, Бог продовжує. Бог гарний інвестор. Він класний інвестор. Він вкладає в тих, хто буде робити. В тих, хто забуває, Господь їх завжди обіймає і каже, ти моє улюблене дитя. І більше нічого. Але тих, хто дійсно робить після цього, знаєте, що він робить? Він так само обгортає і каже, ти моє улюблене дитя. І те улюблене дитя, слухайте, він дивиться і каже, Господь, що? Він каже, я хочу, щоб ти пішов зараз туди. Я хочу, щоб ти робив те. Я хочу, щоб твоє життя, ти розділив його. І тоді Господь говорить, і та людина відповідає. Пам'ятаєте, яка була молитва Христа у Гефсиманському саді? Господь, нехай мене чаша минується, але, впрочем, не те, що хочу я, а те, що хочеш ти. І четверта річ, друзі, четверта, дуже проста та слушна, на мій погляд, дуже слушна порада. Бог говорить тим, хто здатний вірити та діяти, покладаючись на нього, а не на себе або оточуючи обставини. Ви знаєте, є багато людей, які кажуть, говорять, Господь, я не можу цього зробити. Ні, я не можу. Ні, я не буду цього робити, це неможливо. І Господь перестає говорити. Друзі, діяти – значить вірити, вірити – значить діяти. І ми в цьому маємо покладатися на нього. Скажіть мені, будь ласка, коли Господь закликає вас щось робити, він враховує в цьому те, який ви, або він враховує те, який він? Ви чи він? Він. То чого ви тоді,
Чому ви тоді не радієте, коли він говорить вам навіть робити те, що взагалі не підвладно, можливо, вам? Чому? Чому саме так, друзі? Я хочу сказати, тому що Господь, він чекає, він шукає людей, яким він зможе довірити. Дуже прості речі, на мій погляд, були сьогодні. Ще раз хочу нагадати, як тема проповіді, хто мені нагадає? Нехай, да, бачите? Тарам-тарам-пам, пу! Нехай твої очі бачать, а вуха чують. Друзі, нехай твої очі сьогодні бачать. Це є молитва, я вірю, що сьогодні це є молитва Бога. Давайте кожен, ми схилимо зараз свою голову, будемо молитися перед ним. Дорогий Небесний Батько, ми дійсно вдячні тобі, Боже, за те, що ти сьогодні є, за те, що ти сьогодні, ти чуєш нас. Ти знаєш, ти чуєш, ти відчуваєш, Господь. Ти знаєш серце, ти знаєш те, що сповнює наші серця сьогодні. Ти знаєш те, що сповнює наше життя. І, Господь, весь цей рік, дійсно, ми говорили про твою присутність. Боже, можливо, сьогодні ця проповідь когось вона затисла в глухий кут, але я вірю тобі, Господь, що ти сьогодні, ти дійсно простягаєш через ці слова, простягаєш свою руку. Господь, я прошу тебе, дорогоцінний Дух Святий, через цю проповідь, через це слово, підбадьорюй твоїх дочок, твоїх синів, підбадьорюй, Господь, дійсно бути тим, ким ти хочеш нас бачити. Тим, Господь, ким ти створив нас бути. Господи, я дякую тобі сьогодні, що ти піднімаєш віру. Я вірю, що через це слово, Господь, відбудеться не пригнічення, а відбудеться підйом віри. Я вірю, Господь, що це слово, воно здатне допомогти кожному з них повірити в те, який ти. Побачити тебе, Господь, і піти за тобою. Я вірю тобі, Господь, це. Я дякую тобі, Господь, за це. І спасибі тобі, Господь, що ти ніколи не полишаєш нас. І в новому році ти будеш завжди із нами. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Господу, друзі. Слава Богу.